В Одесі завершилася міжнародна конференція по лиманам північно-західного узбережжя. У рамках цієї конференції було багато питань, присвячених проблемі Куяльницького лиману. Зокрема, говорилося про будівництво реверсної труби, яка має поєднувати лиман та Чорне море. Куяльницький лиман знаходиться на 5 метрів ніж берега моря і Лузановки. Таким образом, якщо ми проложимо трубу, то вода під яким-то наклоном, допустим, 2-3 градуси, то вода самотеком буде течі в лиман. В данном случае призывается система шлюзов и насосных станций. О чем это говорит? О том, что, опять же, никому не нужны дешевые проекты. Однак, чи призведе вливання морської води в лиман до покращення ситуації, викликає сумніви у експертів. Тому що доведено, що рівень води лиману не залежить від атмосферних опадів та кількості річного стоку. Живлення лиману відбувається за рахунок ґрунтових вод. Земна кора в цьому місці може поглотити і річний сток, і атмосферні осадки. А может выдавить наоборот. Таким образом, получается, вот сейчас такая ситуация, когда земная кора поглощает. Она поглощает подземный, подрусловой речной сток, атмосферные осадки. Она также поглотит и морскую воду. Мы будем вливать, а уровень меняться не будет. Куяльницький лиман вже з'єднували із Чорним морем на початку ХХ століття, але якість води тоді була іншою. Нагадаємо, що вже прокладена труба глибоководного збросу стічних вод від СБО «Північна» у Чорне море. І з того ж самого місця планується переливати морську воду в Куяльницький лиман. Для іміджу, для бренду лимана – це одно і те ж. Когда люди, которые пользуются этим рекреационным ресурсом, узнают, что туда заливаются воды недалеко от сброса канализационных вод, то мы потеряем. Мы, может быть, ресурс не потеряем, но его, скажем так, экономическую привлекательность мы точно потеряем, потому что у нас ресурс будет, но никто не захочет им пользоваться. Також існує і геохімічна проблема. Если вы посмотрите сбросы очищенных канализационных вод, то там предполагается осадок. То есть получается, что составляющая в виде взвешенного материала. Что это такое? Это органическое вещество. И вот в отличие от того вещества, которое приносится реками, это вещество содержит белок. А белок – это то вещество, которое содержит серу. То есть таким образом возникает цепочка канализационной воды, сера и сероводород в Куяльницком лимане. То есть получается, что мы привнесем в Куяльницкий лиман сероводородное заражение, такое же точно, как в Черном море у нас. Ми отримаємо заражений сірководним лиман і неможливі умови для життя населення в районі селища Котовського та Пересипу. Що стосується каналізаційних стоків, на думку експерта, то цю воду необхідно очищувати та продавати, адже вона призначена для технічного використання. І зливати її заборонено Водним кодексом України. А по поводу Куяльницького лиману, то тут проблема состоїть в тому, що він дуже мощно заїлився. И то есть таким образом, если мы будем изымать грязи, продавать их и делать в ложе лимана углубления, за счет уровня грунтовых вод эти углубления будут заполняться водой, он станет глубже. Это первый выход. А второй выход состоит в том, что есть проект, то есть нужно его пополнять теми водами, которые генетически ему, скажем так, присущи. То есть это подземные воды из окружающих скважин. Есть такой проект, допустим, за счет ветроэнергетики качать подземные воды, хотя бы по литру наливать туда. Но опять же, мы должны понимать, что это нужно делать тогда, когда поднимается региональный уровень грунтовых вод. За повідомленням офіційних осіб обласної адміністрації, розпочато роботу над проєктом прокладання реверсної труби, що з'єднає Чорне море з Куяльницьким лиманом. І перші будівні роботи розпочнуться вже у 2013 році.